На Запоріжжі в рамках навчань «Південний вітер 2016» відбулося масштабне десантування підрозділів ВДВ зі штатною військовою технікою. Уперше в новітній історії Збройних сил висадку здійснили в три потоки, тобто одночасно десантували бойові машини через вантажну рампу літака Іл-76 та особовий склад підрозділу через обидва вихідні люки. Складність завдання полягала ще й в тому, що десантуватися довелося на невідомій та непідготовленій місцевості. Олексій Мосейченок, Анастасія Ільяш, Володимир Крижановський, «Військове телебачення».